стосовно мови, якою говорить. Я з дитинства говорила українською, так? І я пам'ятаю, що ці радянські часи, коли моя мати, мій батько, мій рід говорив українською, ми пам'ятаємо, вони пам'ятають, ще навіть я пам'ятаю ті часи, коли мене запитували, а чому ти на українському розказуєш, ти що, село? Ви знаєте, дико, так? І от хтось зараз розказує, що забороняють російську мову, а ви чомусь не згадуєте ті часи, коли забороняли українську мову. От воно все, кожна дія має протидію. Колись нав'язували російську, зараз якби намагаються там, як кажуть, сили комусь нав'язати українську. Я не вважаю, що потрібно комусь щось нав'язувати. Кожен поки що говорить той, якою вмію, а потім вміє, а потім піде говорити тою, якою душа по душі відчує. Про чиновників і про все решта, телеканали, все решта. Я розумію, що це формує свідомість. Ну розумієте, якби. Вони ці телеканали були, є, і говорять, і будуть говорити, да, бо їх все одно будуть десь там, я не зможу закрити там всі ці телеканали, я їх навіть не знаю. Я просто хочу сказати, люди, да не давайте ви себе обдурити. Говорять вони російською мовою, ясне діло, про російську якусь політику ведуть, це комусь робить мозок. Ну я ж сподіваюся, що не всі дурні. Давайте вчитися серце робити настільки стійким, що якщо в голову закладається інформація, що тебе дурять, то щоб твоє серце не дало схибити тобі. Я не можу поділитися своїм розумом з людьми, я не можу поділитися своїми відчуттями. Но ви тепер будете чути мене, якщо ви мені вірите зараз, а я, наприклад, не повірю тому іншому каналу, то ви, наприклад, прислухаєтеся до моєї думки, якщо захочете. Ну я поки що не знаю, про що говорити. Я, в принципі, я вважаю, що це те, що зараз на цьому. Ну, стосовно того, як буде, я бачу майбутню Україну, то так, тільки українська мова, тільки український телеканал. Ми не така велика держава, щоб розбивати героям слава. Ми будемо робити Україну для українців українськими. Якщо зараз ще хтось до цього не дійшов, то ви зрозумієте, що ви любите цю державу, любите Україну всім серцем і готові заради неї змінюватися. І тому так, обов'язково, більше телеканалів українських, більше української мови. Ніхто не говорить про якусь жорстоку заборону, бо чим більше забороняєш, тим більше хочеться нашкодити. Не потрібно силою, але потрібно свідомістю, треба переконанням. Тому буде в нас все Україна. Слава надії! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Тут на честь!